деревья, которые на улице перекресток братьев Климовых и центральная. Там прямо вот впритык проходит газовая труба. И там два больших старых клена. И сейчас такие ветра, если они упадут, рядом подстанция. Це буде щось страшне. Голова кварталу номер 9 Тетяна Миколаївна приходить на особистий прийом до Сергія Добряка вже вдруге. Реакція керівника на прохання мешканців є. Тому цього разу просить вирішити 4 проблемні питання. Обрізка деревьев, убежище і неблагополучні сім'ї. Ответы нас удовлетворили. По убежищу нам сказали, что в ближайшее время нам будут делать убежище на школе. По деревьям нам объяснили, что тоже обрезку будут делать. Вот. За семьи тоже будет проводиться беседа, и семьям этим помогут. Тетяну Миколаївну заспокоїли. Робота з аварійними деревами у громаді триває комплексно. Ми вже ведемо роботу по опіловці аварійних дерев. Це більш ніж 160 дерев. Взагалі заявка від мешканців на 300 дерев. Сподіваюся, що в найближчий термін ми завершимо роботу по аварійній опіловці дерев на 100%, на 100%. До керівництва громади звернулась і мешканка будинку 147, що по вулиці Центральній. Пані Катерина скаржиться, що впродовж 2 кроків мешканці звертаються до управителів із заявками про дірявий дах. Після обстрілу у нас ухудшилась ситуація намного. 4-5 етаж у нас не забито окна, якщо падуть дожди, сніг, все буде затікати, відповідно. Начальник міської військової адміністрації пообіцяв вирішити питання і доручити провести роботи у квартирах, над якими тече дах. Зі скаргою на покрівлю звернувся і житель мікрорайону Південний. На 5-му етажі квартира, нет у нас чердака, тому вся вода, яка попадає мені на кришу, стікає мені в квартиру. В 3 кімнатах у мене плесень росте, зараз затіяли ремонт, ну що, який у нього смисл, якщо давно тече? Тече. Тече вже, скільки я там живу, років 5. Її постійно латають. Останній раз 2 роки назад її латали. Ну не текла, так? Какое-то время не текла, теперь опять течет. І переважна більшість питань стосувалася житлово-комунальної та соціальної сфер. Олексій Стебель підкреслив, що протягом останнього часу надходить велика кількість звернень з приводу роботи обслуговуючих компаній. Велика кількість звернень. Взагалі велика кількість, не кажу, що сьогодні велика кількість, а взагалі по роботі обслуговуючих компаній. Це і ФОП «Бедрій» у тому числі. Сьогодні були звернення по ремонту покрівель в тих будинках, де обслуговують даний ФОП. Сподіваємось, що в найближчий термін ФОП «Бедрій» відреагує. Роботи, які були заплановані, або по яким зверненням, по яким були звернення на ФОП, будуть виконані. І попри це, кількість громадян, що звертаються на особистий прийом до керівника громади, з кожним разом все менше. Цього разу їх було 11. Всі питання відпрацьовуються до того. Більшість питань відпрацьовується через контактний центр нашими управліннями, відділами і нашими комунальними підприємствами. Тому у нас є позитивна динаміка з приводу закриття проблемних питань, з яким звертаються наші мешканці. Під час прийому також надійшли прохання отримання дров, покосу трави та встановлення вікон у будинках, пошкоджених російськими обстрілами.